спортивні факти. Вітаю, Петре. Продовжуємо пишатися українським волейболом після виходу до чвертьфіналу нашої чоловічої збірної. Жіночий волейбольний клуб «Хімік» пробився до групового етапу Ліги чемпіонів. Напередодні українки у нервовому поєдинку лише в золотому сеті подужали чеські «Ломоутс». У Лізі чемпіонів суперницями «Хіміка» будуть чинні переможниці турніру італійська «Новара», а також польський «Лодзь» та німецький «Штутгарт». А сьогодні визнаться четвертьфіналісти Кубка України з футболу. На цій стадії традиційно найбільше команд з елітного дивізіону 11, ще 4 представники першої ліги і один з другої. Вже в 1/8 зійдуться два гранди вітчизняного футболу. Динамо Київ прийме донецький Шахтар. Гірники нині лідери внутрішнього чемпіонату. Вони на 10 очок випереджають киян. Напередодні Шахтар провів коротке тренування. Луїш Каштур зосередився на тактичних вправах, а наприкінці заняття гравці відпрацювали удари здалеку. У Шахтаря, вочевидь, не зіграють Майкон, Піхальонок і Тотовицький, які відновлюються після травм. Нагадаю, гра Динамо Шахтар сьогодні о 19:30 відбудеться на НСК Олімпійський. В інших матчах єдиний представник другої ліги Закарпатський Мінай прийме ФК Львів. Цікаво, обіцяє стати поєдинок у селі Петрова на Кіровоградщині. Тамтешній Інгулець, який минулого сезону дійшов аж до фіналу, грає проти Дніпра 1. Ворскла їде в Ковалівку на матч з Колосом, а Олександрія зіграє проти Зорі. Також штрафом у кругленьку суму та дискваліфікацію на один матч без глядачів покарали Федерацію футболу Болгарії. Крім того, її очільник Борислав Михайлов подав у відставку з посади президента. В усьому винні російські вболівальники, які на минулому матчі відбору Євро-2020 проти Англії демонстрували нацистські та непристойні жести, а також скандували образи на адресу темношкірих англійських гравців. Через це гру навіть доводилося призупиняти. Тож наступний поєдинок кваліфікації проти Чехії болгари проведуть без глядачів, а ще у двох наступних матчах повинні розташовувати на стадіоні банер УЄФА «Ні расизму». Також за поведінку своїх фанів Болгарія оштрафована на 85 тисяч євро. Еліна Світоліна сьогодні зіграє свій другий матч на підсумковому турнірі WTA. Після перемоги над Кароліною Плісковою чинна переможниця змагань зійдеться з Сімоною Халеп. У разі перемоги Світоліна може фактично гарантувати собі вихід до півфіналу. А в іншій групі турніру сплутала ситуацію Наомі Осака. Японка, яка в першому матчі переграла Петру Квітову, знялася зі змагань через травму плеча. Її в терміновому порядку замінила Кікі Бертенс і одразу ж виграла. Голландка завдала поразки першій ракетці світу Ешлі Барті 3-6-6-3. 6-4. А в іншому матчі другої невдачі зазнала Петра Квітова. Цього разу чешка була бита швейцаркою Беліндою Бенчич 6-3, 1-6, 6-4. Втім, навіть попри це, Квітова ще має шанси на півфінал. Для цього їй в останньому матчі необхідно перемагати Барті. Ну, я думаю, вам теж необхідно подивитися наступні факти. 12:45 не пропустіть.